наша брендована. Дякую. Сподіваємося, ми з розміром вгадали. Ось така офіційна футболочка за супер. Дякую. Я вам скажу, це я бував і стартував в Америці, в Канаді, в Європі стартував. І я вам скажу, що нічим не гірше, ніж наприклад, за кордоном пробували. Дивно, що ну, це тільки початок, це в майбутньому, щоб трошки була якась еліта спортсменів, це буде, дасть великий поштовх для змагань. А так, я вам скажу, мене здивувало, чесно. Дуже приємно. Я, наприклад, прийшов бігати з своїм синочком. Ми бігали 10 кілометрів. Я ще купив колись з Америки таку коляску Baby Jogger. То я ну, на день хотів йому таке на день народження зробити йому подарунок. То я якраз йому 5 років було. І йому дуже сподобалось, моїй сім'ї дуже сподобалось. Ну, я оцінюю на 10 із 10. Дуже класно. Вітаю вас. І я думаю, що це є така як і хороша інвестиція в наше місто. Тому що чим далі буде проводитися такі змагання, більше людей будуть приїжджати з інших міст,